Мій природній інсектицид. Майже кожного дня вона виходить, коли я поливаю орхідею і зовсім не боїться бути під струмом води. А сьогодні вона підживлюється разом з орхідеями. Не захотіла там сидіти, вискочила на сонечко. Сонечка вони теж люблять. А тоді вона знову заховається після отриманої порції води. Ось так. Допомагають і жабки охороняти орхідеї від шкідників.